Тоді до нас перший раз батьки привели дитину із освітнім, із особливими освітніми проблемами, з проханням взяти її на виховання. І з того часу ми почали навчати нову науку, інклюзію. Для цього потрібно було створити нове розвивальне середовище для таких діток. Потрібно було навчити педагогів новій науці. І тому що щороку таких дітей, особливо з освітніми своїми потребами, все збільшується. І до того ж, перехід до інклюзивної мережі є корисною і актуальною для всіх дітей. Адже тепер до кожної дитини забезпечено особистісно орієнтований підхід.